замшеві черевички. Не тримається на клею зовсім. Людина попросила прошити, але прошити, щоб не було тут нитки видно, шва. Як вийшли з ситуації? Врізались канавкою, каучукова підошва. Гарною ниткою прошили вощиною, підігріли, все воно позаплавлялось, не буде протікати. Ну і зробили протекцію п'ятки, бо тут дуже всередині ніжна замша. Зі шкіри м'якенької.